Парафія у Білобужниці дала церкві нового диякона. 6 травня у Білобужницькому парафіальному храмі святих апостолів Петра і Павла на Тернопільщині не було де впасти яблуку. Тут були не лише парафіяни, а й гості з навколишніх місцевостей, які разом взяли участь у святій месі, на якій у диякони висвятили Йосифа Роберто Подольського. Очолив урочистість та уділив діяконських свячень єпископ емерит Харківсько-Запорізької дієцезії Мар'ян Бучик. Роберто Подольський навчається на 5-му курсі вищої духовної семінарії святого Йосифа у Брюховичах. Діяконат – це перший ступінь таїнства рукоположення. Свячення – це велика радість для церкви, для парафії, а також для семінарії, адже це видимий плід молитов за кандидата і його ефективної формації протягом років навчання у семінарії. Роберто Подольський, Преосвящений Владико, Свята Мати Церква просить тебе висвятити цього нашого брата для служіння диаконського стану. Чи ти впевнений, що він цього гідний? На підставі опитування християнського люду і свідчення компетентних осіб засвідчую, що він цього гідний. Сьогодні чули в Святому Письмі про покликання людини Господом Богом до служіння церкві, а служити в церкві можемо тільки служити для людей. Бо Господь відбирає наші молитви, і так ми бачимо, коли вживаємо ладан, кадило, ten dym z kadyła, z tego ładana idzie z ziemi tam do Gospoda Boga i to jest symbol naszej modlitwy. I nasza modlitwa, którą my przedstawiamy Gospodowi Bogu, także ma iść z czystego serca do Boga. Czy chcesz ty być przyświadczonym służeniu cerkwi przez pokładanie moich rąk i dar Świętego Ducha? Hello.
завтра ви не вертаєте.